крапель до краю. Мене, все мене більш здуває. Ти що не почуєш, ти від мене кохаю. Я відпустила тебе, і вже без тебе звикаю. Що таке кохання, ти колись задавав питання? Чи кохання, коли ви не обіймаєте вже як останнє? Що перегорає там, де неможливо погасити? Скажи, як у двох кімнатах можна цілий всесвіт загубити? Ти будеш дивитись і очі. Колись задавав питання, чому через роки ти знову згадуєш про то кохання?